Доброго дня, мене звати Катерина. Якби у мене хтось запитав про найцікавіший час мого життя, я би з упевненістю сказала, що це мої студентські роки на кафедрі ядерної фізики фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В старшій школі я дуже захоплювалася фізикою. Якось із бібліотеки мені дістався підручник з фізики, на якому синьою пастою чиєюсь учнівською рукою було написано «Фізика или как стать сумасшедшим». Я тоді подумала, що це точно про мене, оскільки для мене не було нічого захопливішого, аніж просто читати підручники і книжки з фізики. До речі, цей підручник у мене все ще є. Як бачите, я не повернула його до бібліотеки. Він мені дорогий. Моєю мрією було стати фізиком, отримати цю спеціальність. Тому я, не вагаючись, подала документи на кафедру ядерної фізики, чим, щоправда, дещо здивувала своїх батьків. Проте отримала від них підтримку в тому, як я вирішила провести свої студентські роки. Я, звичайно, страшенно хвилювалася, що чекає мене в цьому невідомому житті. Проте моє хвилювання швидко закінчилося, оскільки я опинилася у колі студентів, які були дуже схожі на мене, у яких були схожі цінності і схоже світосприйняття. І це дуже надихає опинитися поряд із людьми, які тебе постійно підтримують. Мене навчали, я певна цього, найкращі викладачі, висококваліфіковані фахівці, добрі, чуйні, людяні, які з розумінням ставилися до якихось моїх складнощів на шляху вивчення фізики. Ну і, звичайно, мене чекало студентське нічне життя. Це години серед ночі, протягом яких ти завершуєш виконання лабораторних робіт, розв'язуєш семінарські задачі і рахуєш, скільки ж годин тобі залишилося спати до завтрашнього дня. Я дуже ціную ці роки. І всім бажаю знайти шлях здійснити свою мрію. І якщо ваша мрія – це фізика, вступайте на кафедру ядерної фізики. Буде круто!